закінчуюсь навчання в медичному університеті на даний час, і, в принципі, мене завжди цікавило те, яким чином працює наш мозок, і як загалом формується наша поведінка. Дуже багато відповідей на власні запитання я знайшла в таких прекрасних маленьких речовинках, як нейромедіатор. Тому давайте розберемося, що воно таке, як воно працює. Отже, мабуть, всі з нас знають, що нервова система складається з багатьох-багатьох клітинок, які називаються нейрони. Вони між собою з'єднуються. От ми з вами спілкуємося за допомогою мови. Нервові клітини так не можуть. Для цього їм потрібні нейромедіатори, які слугують, оце вони, такими собі посередниками. Тобто для нервових клітин нейромедіатори як алфавіт, як слова. Нейромедіаторів є дуже багато, але умовно ми їх можемо поділити на дві таких категорії. Ті, які збуджують, і ті, які навпаки тормозять. Сьогодні ми поговоримо про два дуже відомих, один з яких збуджуючих, інший навпаки блокаторів. Що, на вашу думку, поєднує всіх цих зайчиків? Задоволення. Задоволення, правильно. Саме за задоволення відповідає допамін. Така собі суперзірка в світі нейромедіаторів. От уявіть собі, що ви бачите вашу улюблену цукерку або що річ, яку ви дуже любите. Ви перечуваєте, яка вона буде на смак. Ви собі відчуваєте, як ви будете їсти. От саме це допамін, це робота допаміном. Для чого він нам? Взагалі я схиляюсь до думки, що в природі нічого не буває просто так. Ну і крім хіба що качку дзьобів. Отже, є в нас така річ, яка називається системою винагородження. Тобто вона запрограмовує нашу поведінку і працює таким чином, щоб ми раділи правильним речам. Здобуті їжі, самці, якимось певному навику. Тобто вона хвалить нас, коли ми робимо щось добре. Бо ж основна з точки зору еволюції для будь-яких живих істот – це продовження нашого роду і збереження генетичної інформації. В нашому мозку допамін виділяється он тут, в своїй певній, ну, в переважній більшості. Оце в нас чорна субстанція, а це вентральна покришка. Ну, але, в принципі, для чого вам знати ці назви, давайте поговоримо про функції. Допамін, який виділяється в чорній субстанції, відповідає за рух. Тобто те, що ми рухаємося, це в нас допамін, це чорна субстанція. У людей, яких генетично більш сформована вона, ці люди дуже спортивні. Вони ніколи не засиджуються на місці і, в принципі, люблять рухатися. А в яких менше, це такі собі тюленчики. А інша частина, і, до речі, вона з часом дуже схильна до нейродегенерації. Тобто з генетично схильних людей з віком може розвиватися така хвороба, як паркінсонізм. Тобто постійний тремор і, в принципі, важкість координувати свої рухи. Інша частина допаміну виділяється в вентральній покришці. Ця частина вже відповідає за когнітивні функції, за обробку інформації, за те, те, як ми поводимося, як ми обробляємо інформацію, запам'ятовування. От уявимо собі, що десь гуляє кролик. Кролику для того, щоб вижити, потрібна морквочка. І саме допомін змотивує і стимулює його шукати морквочку для того, щоб вижити. От він знайшов морквочку, умовно каже, що він щасливий. І наш його мозок запам'ятав цю дорогу до садсаду чи до городу, як нібито в Google Maps. І наступного разу, коли кролику знову доведеться їсти, в моєго вже буде значно менше зусиль затрачено для того, щоб знайти їжу. Приблизно так працює запам'ятовування. Або, наприклад, згадайте, якісь певні моменти в житті, які були дуже емоційні для вас, запам'ятовуються значно краще. А ті, які ні, просто проходять повз. Так само допамін виділяється в закоханих людей. Тобто саме допамін вас стимулює думати про нього чи про нього, чи про неї повністю весь час. Кому цікаво більше, до речі, ця думка про тема про закоханість, почитайте про Хелен Фішер. Або можете піти до мене, я розкажу пізніше. В людей є різні типи допамінових рецепторів. Одні простіші, але просто це не означає погано, інші складніші. От. Знову ж таки, це можна пояснити з точки зору еволюції. Оскільки в древні-древні часи, коли наші предки бродили по африканцю, по Африці без їжі, без води, треба було щось, щоб стимулювало їх вивчати нові території, заселяти нові материки. І біологія вирішила ускладнити допамінові рецептори і мотивувати їх більше куди шукати. І завдяки цьому, власне, були заселені Євразія, Австралія і так далі. Так само, після 25 років допамінові рецептори починають старіти. І таким чином можна пояснити те, що старші люди такі консервативні, важко вчаться в чомусь новому, іноді доволі таки замкнуті. І допомін це, звичайно, класно, але, як і будь-яке щось хороше, він має свої певні інші палки з двома кінцями. Є дуже відомий дослід про мишку,
ми ж всилили електрод в центр задоволення, тобто саме в той центр, де виділяється багато допаміну. І навчили її, якщо вона нажимати на педальку, то мозок буде стимулюватися, і вона буде відчувати задоволення. Тільки бідолашна мишка настільки захопилася, що перестала реагувати на будь-які подразники зовнішні. Вона перестала їсти, пити, і настільки натикалася, що в кінці кінців просто померла від виснаження. Зато задоволення. Тому загалом наша система винагороди працює таким чином, щоб ми раділи не просто чомусь хорошому, а чомусь кращому, ніж звичай. Тому з кожним разом треба все більше і більше і більше стимуляції. От якщо хтось, наприклад, колись стрибав з парашуту, він відчуває дуже багато емоцій. Але якщо він зробить 10 раз підряд, ну це вже таке собі. Тобто, грубо кажучи, система задоволення робить все, щоб ми не розслаблялися. І саме допамін є основною причиною розвитку залежностей будь-яких. Наркотичних залежностей, залежностей від їжі, від відеоігр. Тобто людина в такому випадку наче та сама мишка, яка нажимає на педальку і намагається себе якось стимулювати. Тому будьте обережні з ним. В принципі, допамін треба сприймати як обмежений ресурс, який треба використовувати з розумом і з правильних речей. Наступний, мабуть, дуже відомий для всіх гормонний ремедіатор – це серотонін. Ну, хто не чув про нього? Давайте розберемося, як він працює. Я раніше думала, що серотонін, якщо він гормон щастя, він має щось стимулювати. Насправді ні. Серотонін, навпаки, має заспокійливий ефект. Він працює таким чином, що він зменшує нашу сприятливість до будь-яких інших негативних емоцій. Тобто ми перестаємо реагувати на все так погано і нам здається все класним. Так само цікава його функція – це контроль больової чутливості. У людей, у яких серотонінова система переважає і яка розвинута більш сильно, в них больовий поріг дуже високий. Ну, можливо, їх навіть мізинчик не болить, коли вони вдарилися. А в яких навпаки менше, то в них низький больовий поріг доволі низький. Так само концентрація. Принцип тут такий ж самий. Він блокує сенсорні якісь подразники зовні, і ми можемо концентруватися впродовж довгого часу на одному і тому ж самому. І наступне – соціальний статус. Було проведено дуже багато досліджень, і коли вимірювали рівень серотоніну в самців-домінантів, він був дуже високим. Але тільки вони знизували свій соціальний статус, він повертався до, він ставав значно-значно нижчим. Так само люди, в яких серотонінова система більш розвинута, вони доволі соціальні. Вони там люблять заводити нові знайомства, спілкуватися, а в яких ні, то вони такі відлюдничка. І наступне – це сон. У нас тут є така схемка. Мабуть, всі чули, що якщо з'їсти шоколадку, то ми станемо щасливіші. Як це працює? Є така незамінна амінокислота, яка називається триптофан. Він справді є в шоколаді, в багатьох молочних продуктах, в арахісі, до речі. Він під впливом сонечка, а коли сонечко гріє на шкіру, виділяється вітамін D3, перетворюється в серотонін, наш гормон щастя. І нам, в принципі, класно. А потім, коли сонечко заходить і настає темнота, серотонін перетворюється в мелатонін, який є гормоном сну. І саме завдяки цьому ми засинаємо, і в нас хороша глибока фаза сну. І наступне, мабуть, всі чули про таку хворобу, як депресія. Депресію, в принципі, можна розділити. Є депресія ситуативна, коли у нас просто раз за разом в житті відбуваються якісь погані події. Ну і природньо, що нам не весело від цього. І наступне – це конститутивне, коли в людини природньо бракує серотоніну. І саме другий варіант – це тоді, коли… От, чекайте, спойлер. Тоді, коли в людини природньо бракує серотоніну. І в такому випадку це вже треба звертатися до лікаря і приймати певні препарати, які збільшують рівень. До речі, безсоння може бути першим признаком депресії. Оскільки серотоніну немає, мелатонін не виділяється і людям важко заснути. Ну, це так, на майбутнє. Насправді, я не дарма згадала про саме ці два нейромедіатори. Оскільки, в принципі, вчені вважають, що генетично може домінувати або одна, або інша система. Серотонінова або допамінова. Приклад життя. У мене є дві дуже близьких подруги. Однією з них вже є сім'я, вона задумислюється над дітьми. В неї хороша робота, в принципі, такий доволі важливий соціальний статус. І в неї все по полочках. Іншій моїй подрузі такий розклад подій, мабуть, би ввів депресію. І про неї ми завжди жартуємо, що коли виходить з дому, то бере з собою закордонний паспорт на всякий випадок, бо ніхто не знає, де вона опиниться далі. Як, мабуть, неважко здогадатися, в першої подруги домінує серотонінова система, а в іншої – допамінова.
Тобто серотонінщики – це люди, яких завжди все по полочках. Вони завжди все знають, вони точно знають, що вони будуть робити наступної середи. Люди, які зазвичай хороший соціальний статус, хороша робота – це такі люди з топу суспільства. Допомінщикам завжди всього мало. Вони завжди рвуться за чимось, вони завжди хочуть щось вивчити. Це переважно люди, які займаються екстремальними видами спорту, вони хочуть наступного тижня на Монблан піднятися. І варто розуміти те, що поняття задоволення і щастя на всіх дуже різне. І це нормально. Тому будьте толерантними один до одного і бережіть свій допамін. Дякую вам. Запитання? Так, будь ласка. Звичайно, можемо. Але допамін це те саме, що допамін? Так. Просто різні варіанти написання. Може. Це може бути 70 на 30 і так далі. Це така ж сама штука, як з холериками-меланхоліками. Тобто, з віком воно міняється співвідносно? З віком ні, але оскільки, як я казала, що допамінорецептори можуть трошки старіти. Тому, можливо, з віком ви станете спокійнішими. Ну, але хто знає. Ще запитання? Окситоцин – це гормон. Його ж називають гормоном любові або прив'язаності. От це саме, його дуже багато виділяється, наприклад, коли жінки пологи. Тоді окситоцин, крім того, що стимулює скорочення матки, і саме це от материнська любов за допомогою окситоцину. Або коли у вас є людина, яку ви дуже любите, у вас великий рівень окситоцину. До речі, одна стадія любові, коли я розказувала, що виділяється допамін, перша у нас виділяється допамін, це якби стадія закоханості, але коли починає виділятися допамін, окситоцин, перепрошую, тоді це вже стадія такої глибокої любові. От. Ага. Від чого залежить рівень в організмі? Переважання тої чи іншої системи? Переважно генетично. Генетично. Угу. А можна припустити, наприклад, що з об'єму головного мозку його могло бути більше, наприклад, наших предків неандертальців? Я думаю, це об'єм... Тут той випадок, коли розмір не вирішує. Ніколи розмір. Так, будь ласка. Припустення скучний, такий банальний задрот сімейний. Я хочу стати екстремалом. Введення допаміну, на вашу думку, в організм змінить мене? По-перше, введення допаміну, якщо вже говорити конкретно, це доволі складна штука. От як же говорю, я згадувала про паркінсонізм. І людей, яких лікують від паркінсонізму, їм вводять такий препарат, який називається леводопа. Він має дуже багато побічних ефектів. Тому він вас не зробить. Тобто, якщо у вас рецептори працюють таким чином, ви не будете суперсильним екстремалом. Ну, але ви можете спробувати в будь-якому випадку. Я скажу, але гормони можна зловити. Ще запитання? Дякую, Юлі, за чудесно.